Ендокринна система. До ендокринної системи належать органи, групи клітин в складі неендокринних органів та поодинокі гормон-продукуючі клітини, які здатні синтезувати та виділяти в кров та лімфу біологічно активні речовини, які часто називають гормони. Термін «гормон» походить від грецького слова «гормао», що означає «збуджую» чи «рухаю». Всі гормони поділяються на кілька груп. Це білки, далі похідні амінокислот або нейроаміни та стероїдні гормони. Дія гормонів характеризується вибірковістю, специфічністю та дистантністю, що означає вибірковість. Це означає, що кожен гормон діє тільки на якісь певні органи чи клітини. І ці органи та клітини називають органами та клітинами цілями або мішенями. Специфічність дії гормонів полягає в тому, що певний гормон викликає чи спричиняє тільки якусь певну дію, тобто гормон не має широкого спектру дії. Ну і дистантність дії гормонів заключається в тому, що синтезуючись в одному місці, гормони, як правило, діють на органи і клітини-мішені, які розміщуються на досить великій відстані від цього місця. Хоча визначено також паракринну дію та аутокринну дію. Паракринна дія гормонів полягає в тому, що вони діють на структури, на мішені, які розміщуються поруч з тим місцем, де були утворені ці гормони. Ну і аутокринна дія означає те, що даний гормон діє на ту структуру, яка викликала його утворення. Механізм дії гормонів. Для того, щоб гормон подіяв на клітину-мішень, він повинен бути розпізнаний і зв'язаний рецептором на плазмолемі цієї клітини. Рецептор і гормон мають певну комплементарність або відповідність. Після того, коли гормон буде зв'язаний з рецептором на клітинній мішені, в цитоплазмі цієї клітини активується фермент аденилат циклаза. Цей фермент діє на АТФ, в результаті чого утворюється аденозин монофосфат, циклічний аденозин монофосфат або ЦАМФ. ЦАМФ являється універсальним активатором всіх внутрішньоклітинних структур. За відкриття роботи аденилат-циклазної системи в 70-х роках ХХ століття вчений Сазерленд був удостоєний Нобелівської премії. Класифікація органів ендокринної системи.
Всі органи ендокринної системи з гістологічної точки зору поділяються на чотири групи. Перша група – це центральні органи ендокринної системи. Сюди відносяться гіпоталамус, гіпофіз та епіфіз. Друга група – це периферичні органи ендокринної системи. Сюди відносяться щитоподібна залоза, наднеркова залоза, прищитоподібні залози. Третя група – це органи, які, крім ендокринної функції, виконують іще й якісь інші функції. І тому їх називають органи зі змішаними функціями. Слід сказати, що до змішаних органів можна практично віднести будь-який орган в організмі людини, тому що всі органи, включаючи навіть і серце, паралельно з основною функцією виконують і ендокринну. Але до найтиповіших органів зі змішаною функцією слід віднести підшлункову залозу, статеві залози, нирки та плаценту. Ну і нарешті четверта група – це так звана дисоційована ендокринна система, яка представлена поодинокими гормон-продукуючими клітинами. Всі ці клітини розділяються на дві групи – це клітини нейрального походження і клітини ненейрального походження. Клітини нейрального походження представлені поодинокими ендокриноцитами в складі епітелію органів шлунково-кишкового тракту та повітроносних шляхів. Всі ці клітини об'єднані в так звану систему ПОДПА або АПУД-систему. ПОДПА – це абревіатура українських слів, а АПУД – абревіатура англійських слів. І означають ПОДПА – це здатність поглинати та декарбоксилювати попередники амінів. До клітин ненейрального походження відносяться ендокриноцити яєчок та фолікулярні клітини яєчників.